Добрий день, в ефірі новини на телеканалі «Інтер» і я, Ольга Торнер. Сьогодні Україна вшановує пам'ять героїв Небесної Сотні. 20 лютого 2014 року стало найтрагічнішим днем Революції Гідності. Рівно 5 років тому на вулиці Інститутській у центрі Києва силовики відкрили вогонь по активістах, які виступали проти режиму Януковича. Упродовж 3 годин від куль снайперів загинули близько 50 захисників Майдану. Загалом з листопада 2013 по лютий 2014 полягли більше 100 протестувальників. Понад 1000 були поранені. У столичному Михайлівському соборі сьогодні відбувся молебень за загиблими. На алеї Героїв Небесної Сотні пройшла пелюсткова хода, під час якої місця розстрілу майданівців посипали трояндовими пелюстками. Увечері в столиці засяють спрямовані в небо промені гідності. 5 років тому свідками кривавих подій на Майдані були і мої колеги – знімальні групи телеканалу «Інтер». Тоді на Майдані працювали журналіст Геннадій Вівденко та оператор Вадим Ривун. Вгамовуючи власні емоції, вони виконували свою роботу, дивилися, знімали і постійно виходили у прямі ефіри. Ці кадри одразу потрапляли у прямий ефір кожні 15 хвилин. Попри нервову напругу, знімальна група новин працювала від самого ранку до пізнього вечора. Моя зміна почалася о 10-й ранку. Коли ми прибули сюди, то події вже вирували. Вже з боку Інститутської зносили тіла захисників Майдану. Було дуже багато вбитих і поранених. Це був навіть не шок, не страх, а був дуже такий серйозний холод, який ми відчували в душі, в серці. Знімальна група встановила камеру на балконі готелю. Захисники Майдану чекали, що от-от почнеться силова зачистка. На щастя, тоді цього не сталося. Постріли поступово стихли. Коли ціла година вже була тиша, стрілянина припинилася, перестали нести тіла захисників Майдану. Ми зрозуміли, що то, напевно, вже була перемога народу і перемога української держави. Коли ж з'явилася надія, що силовики на штурм не підуть, хлопцям вдалося уперше після пожежі потрапити до будинку профспілок. Тім буквально ще було гаряче, відчутно руками. Включалися звідти, і там я вперше побачив тіла згорілих поранених захисників Майдану, які не встигли вийти під час пожежі. Людина, яку я побачив в актовому залі, вона сниться мені досі. Досі. Вже 5 років я пам'ятаю цю людину. 1,5 години безперервного прямого ефіру з Майдану. Увечері знімальна група перейшла до вулиці Інститутської, де вдень загинули ті, кого пізніше назвуть Небесною Сотнею. Ближче до ночі майданівцям вже вдалося закріпитися. Тут захисникам Майдану, активістам вдалося зробити барикаду на цьому місці, де зараз от стенд. Там вперше я почув від них: «Пригинайтеся, пригинайтеся». Я кажу, нам треба робити включення, просто зараз. Тоді не висувайте голову і не включайте серйозно світло. Ховайтеся так, бо там снайпери. Бог нас беріг, ми залишилися без травм. Хоча були під вогнем дробовиків, і в нас кидали світлошумові гранати. За офіційними даними, 18-20 лютого у сутичках між майданівцями та спецпризначенцями загинуло 106 людей. Понад 1000 зазнали поранень. Я би хотів, звичайно, про це все забути, як один із найстрашніших днів, які я пережив в житті. Але забути то неможливо. Але згадувати мені, звичайно, про це трагічно, сумно. І краще б цього дня з такими жертвами не було. Але, напевно, він, можливо, був потрібен для всіх нас. Катерина Сривкова, Маріанна Бурякова, Іван Єрмаков. Новини, телеканал «Інтер». Сьогодні відбудеться засідання Генеральної асамблеї ООН щодо ситуації на тимчасово окупованих територіях України. По суті, вперше в історії Генасамблея розгляне це питання комплексно, з усіма нюансами. Внесення його до порядку денного ініціювала українська сторона і домагалася цього кілька років. Саме сьогодні, 20 лютого, 5 роковини початку збройної агресії РФ проти нашої держави. Делегацію України очолюватиме Петро Порошенко. Він виступить із промовою перед представниками держав-членів ООН.
Початок засідання, запланований на 17 годину за київським часом, також сьогодні відбудуться зустрічі президента України з генеральним секретарем ООН Антоніо Гутеррішем та головою Генасамблеї ООН Марією Еспіносою. Чим ще хороша трибуна Генеральної асамблеї, ну це своєрідний баланс. Якщо така безпеки не спроможна із-за всім відомих причин, це вето Росії, схвалити якесь рішення, чи про миротворчу операцію, чи про будь-що інше стосовно України, то тоді має і мусить відключитися Генеральна асамблея. Це наш такий запасний майданчик, побачимо, що скажуть інші делегації, і будемо це питання тримати і надалі на контролі. Майже 400 ворожих снарядів та мін випустили російські бойовики по українських позиціях на сході країни. Загалом минулої доби було 16 обстрілів, 3 бійців поранено. Окупанти били з артилерії по Новотошківському на Луганщині, а також по Лебединському та Водяному на Маріупольському напрямку. Сьогодні вночі ворог атакував у районі Катеринівки. Під час мінометного обстрілу випустив 15 мін. Минулої доби українські армійці ліквідували 3 бойовиків. За даними розвідки, ворог готує загострення перед президентськими виборами. Сили операції Об'єднаних сил перебувають у підвищеній бойовій готовності. Армійці відпрацьовують можливі сценарії розвитку подій. Як усе відбувається, бачив Руслан Смещук. Один із полігонів прифронтової зони. Тут відбуваються навчання із координації спільних дій за участю тих підрозділів та видів озброєння, які зазвичай не застосовуються на лінії фронту. Розпочати командно-штабне навчання з практичним тренуванням військових частин. Це 8-ма і 20-та загальної військової армії Збройних сил Російської Федерації. Їх військові частини знаходяться безпосередньо в безпосередній близькості вздовж державного кордону. Крім того, тренуються різноманітні підрозділи резерву. За легендою навчань, супротивник спробував прорватися на окремій ділянці фронту. Для нейтралізації загрози застосовують бронетехніку, артилерію та навіть авіацію. Щодо підготовки їх до ведення сучасного... А вже після того під прикриттям артилерії, танки та інші панцирники добивають ворога. Наразі різноманітні резервні та відведені згідно з мінськими домовленостями підрозділи перевіряє командування операції Об'єднаних сил. На час проведення масштабних російських навчань і уздовж кордону, і на непідконтрольних територіях українські війська на піку швидкісного реагування. За півгодини на нашій техніці ми будемо дуже швидко, щоб відразити удар ворога. Також, за даними української розвідки, російські найманці у березні напередодні президентських виборів готуються загострити ситуацію тут на сході. Руслан Сміщук, Вадим Ревун та Антон Чуженко. Новини, телеканал Інтер. У Чорне море увійшов американський ракетний есмінець Дональд Хук. Очікують, що 25 лютого корабель ВМС США прибуде до Одеси. Раніше повідомляли, що він братиме участь в операціях зі зміцнення безпеки в регіоні. До Чорного моря також увійшли кораблі постійної протимінної групи НАТО. Це флагман підрозділу плавбази ВМС Німеччини «Верра» з румунським і болгарським мінними тральниками. За даними Міністерства оборони Німеччини, вони відвідають порти Бургас і Варна в Болгарії. Минулого тижня генсек НАТО Єнс Столтенберг заявив, що Альянс нарощуватиме військову присутність у Чорному морі у відповідь на порушення Росією міжнародних норм. Зокрема, на зведення Москвою мосту над Керченською протокою. Кількість жертв ДТП на Полтавщині зросла до 5. У лікарні помер іще один постраждалий, повідомили в ДСНС. Одна людина залишається у реанімації. Аварія сталася поблизу села Пишне у Полтавській області. Водій мікроавтобуса не впорався з кермуванням і врізався у металевий відбійник. Volkswagen виїхав за межі проїжджої частини та перекинувся. У Миколаєві ранок розпочався з обшуків на комунальному підприємстві, яке забезпечує харчування школярів міста. Як повідомляють місцеві ЗМІ, правоохоронці проводять слідчі дії у зв'язку із розкраданням понад 7 мільйонів гривень. В
Попередньо відомо, що згідно з документами підприємство закупило вершкового масла на 3,5 мільйони гривень. Тоді як насправді це був значно дешевший спред із рослинних жирів. Обшуки проводять також у кількох школах. Батьківський протест у Дніпрі. Місцеві жителі погрожують не пускати своїх дітей до школи. Кажуть, учні там дихають пліснявою. Вона в кожному класі, у коридорах, у спортзалі. А звернення до посадовців не допомагають. Чому? Дізнавалася Олена Мендалюк. Стеля вкрита пліснявою грибком, побілка облущилася. Так виглядає спортивна зала у 64-й школі. Та, незважаючи на це, уроки фізкультури проводять за розкладом. Батьки учнів скаржаться, в таких умовах діти навчаються майже рік. Іменно після фізкультури у них кашель починається. Якщо так далі буде продовжатися, то до кінця учоби, скажімо так, вони будуть ходити з аерозольними балончиками всі. Це ненормально. Такого не повинно бути. Та спортзал – не єдине приміщення, яке роз'їло грибок. По всій школі зроблені підвісні стелі, під ними перекриття вщент вкриті пліснявою. На перерві діти бігають, дихають плісню в коридорі, на уроки фізкультури в спортзалі. І вона вже і в класах є, а в коридорі отут по всім вуглам. Директор школи проблем чи то не хоче бачити, чи то справді не бачить. Запевняє, стан класів та коридорів відповідає санітарним нормам. Щодо спортивної зали нарікає на вікна, які замінили торік. Мовляв, вони пластикові, тож не пропускають повітря і відкривати їх не можна, бо з'являться протяги. З проханням провести ремонт директорка двічі зверталася до чиновників, але відповідь отримала банальну. Питання буде розглянуто. При наявності фінансування це питання буде розглянуто обов'язково. Ми отримали відповідь. Батьки також написали десятки листів і до депутатів, і до департаменту освіти. Результат той самий. В департамент обращалися, нам прислали, що бумажку, гроші будуть виділені, буде виділено ремонт, якщо буде бюджет. Бюджет на перше полугоддя не виділений на нашу школу. Ми самі звернулися до міської ради. Там кажуть, ремонт зроблять протягом року. Нині працюють над документацією. Проводяться підпроєктні роботи для того, щоб не просто побілити, покрасити, а оформити спортивні зали з учетом сучасних требувань до подобного роду поміщенням. 64-та школа знаходиться на околиці міста. Найближчий навчальний заклад за 10 кілометрів. Тож поки що вибір у батьків невеликий. Або їхні дитини її надалі навчатимуться у найприйнятних умовах, або треба буде возити її в іншу школу. Олена Мендалюк, Іван Біленко, телеканал Інтер, Дніпро. Венесуела перекрила усі свої кордони, зокрема й острівні, а також привела армію в бойову готовність. Так країна вирішила захиститися від гуманітарної допомоги із США. Президент Ніколас Мадуро вважає, що гумконвої – це прикриття для військового вторгнення Сполучених Штатів. Хоча, за словами самих американців, у вантажах лише харчі та ліки. Тим часом Мадуро, якого майже весь демократичний світ умовляє піти з посади, запропонував провести у Венесуелі вибори. Щоправда, не президентські, а до парламенту, де зібралася більшість його противників, зокрема і Хуан Гуайдо. На думку Мадуро, самопроголошеного президента вдасться скинути за допомогою голосування. Сьогодні британська прем'єрка вкотре відвідає Брюссель з ініціативи щодо Брекзиту. Про це повідомило видання Sky News. Тереза Мей обговорить із президентом Європейської комісії Жаном Клодом Юнкером пропозиції щодо кордону з Ірландією. Однак напередодні Юнкер заявив, що на плідну дискусію не сподівається. ЄС навряд чи погодиться змінювати щось у нинішній угоді, хоча її досі не ухвалює британський парламент. Та Лондон надій не втрачає. Сьогодні на розгляд Євросоюзу він подасть іще й правові позиції щодо умов Брекзиту. Про це заявив міністр із питань Брекзиту Стівен Барклі. За його словами, цього вистачить, щоб угода все-таки пройшла. У Балтійському морі зіткнулися два судна. Постраждали 15 людей – екіпаж та пасажири. Чотирьох вертольотом доправили до лікарні. Аварія сталася біля німецького острова Рюген. За попередньою інформацією, швидкохідний корабель протаранив вантажний і зазнав серйозних руйнувань. Майже вся бокова частина знесена. Причину аварії наразі не встановили. Відомо лише, що під час зіткнення було хмарно і дощило. У США незабаром будуть нові космічні збройні сили. Розпорядження про їхнє створення підписав президент Дональд Трамп.
Вони стримуватимуть агресію та відстоюватимуть інтереси Сполучених Штатів у космічному просторі. Захищатимуть не від нашестя прибульців, а від земних супротивників, які активно розвивають новітні технології. І в майбутньому під час криз або конфліктів можуть перешкодити США використовувати космос для власних потреб. Мрієте про шевелюру, як у Трампа? Чи більше імпонує зачіска Кім Чен Іна? Абсолютно безкоштовно перетворити клієнта на голову Білого Дому або лідера КНДР пропонує салон у В'єтнамі. На котрого з президентів більший попит, знає Аліса Орлова. Вам як у Трампа чи як у Кіма? У в'єтнамському Ханої місцева перукарня пропонує унікальну послугу для тих, хто не любить залишатися непоміченим. Тут будь-хто може безкоштовно перевтілитися в одного зі світових лідерів. Щоправда, вибір образів невеликий. Президент США Дональд Трамп або лідер КНДР Кім Чен Ін. Я такий щасливий із цією зачіскою, тепер усі думають, що я Кім Чен Ін. Таку послугу у перукарні запровадили з нагоди другого саміту Дональда Трампа і Кім Чен Іна, який відбудеться у В'єтнамі наприкінці лютого. Власник салону подумав, що було б дотепно зустріти лідерів у такому вигляді. Взагалі я почав це робити заради розваги, але був здивований тим, скільки людей відізвалися. Це просто приголомшливо. Коли власник усвідомив, що попит на цю послугу зростає, вирішив розгорнути рекламну кампанію. Запустив оголошення у соцмережах. А усім, хто наважиться на перевтілення, пообіцяв безкоштовно і будь-якої миті повернути колишню зачіску. Я не боюся цього яскравого помаранчевого кольору волосся, тому що власник перукарні пообіцяв потім перефарбувати мене у нормальний колір. Та чи оцінить такі рекламні трюки сам Кім Чен Ін? Питання риторичне. Адже, як відомо, лідер КНДР не особливо вміє над собою жартувати. А Північна Корея взагалі дуже чутлива до всього, що може хоч якось стосуватися гідності вищого керівництва. Аліса Орлова, новини, телеканал Інтер. Усесвітня спадщина ЮНЕСКО у макетах. Киянин В'ячеслав Коломієць створює дерев'яні моделі храмів за архівними свідченнями та світлинами. Більшості з цих об'єктів на території України вже не існує. Як відроджується історія, бачила Анастасія Старовойт. Свою майже ювелірну роботу В'ячеслав Іванович починав кілька років тому. Щоправда, спершу взявся за моделювання вітрильників. Каже, спробував, вийшло, але не сподобалося. Тоді зацікавився храмами. Мене зацікавило в першу чергу архітектура і розвиття. От з самого початку, коли 1200 рік почалась така дерев'яна архітектура, я іскав не ті, які вже сильно відомі, а ті, які неізвісні. 80% прототипів відтворених моделей давно зруйновані. Більшість з цих храмів – кількасот років. Серед них – пам'ятки української архітектури та об'єкти культурної спадщини ЮНЕСКО. Більша частина досі діє на території України, а от деякі можна побачити лише на ось таких дерев'яних макетах. Інформацію для роботи чоловік шукає в архівах, книжках та інтернеті. Аби розміри і окремі елементи вийшли достовірними, треба хоча б кілька фото для розроблення креслень. Історію кожного храму уже знає в деталях. От цей храм був розрушений. В ньому зняли фільм «Вій», якщо слышали такой, помните? А після того, як його зняли фільм «Вій», його срочно отремонтували. А так він був повністю розрушений. Навіть внутрішності не залишилось. Майстер розповідає, чим складніша архітектура, тим цікавіше з нею працювати. Зараз з тисяч деталей збирає модель церкви з Байкового кладовища в Києві. В 1839 году цю дерев'яну церкву перенесли от сюди. І вона до сих пор в тому виді, яка тоді стояла на Байковому кладовищі. От вона, я її почав робити. Свої витвори умілець не розпродав, а віддав на виставку до столичної лютеранської церкви. Це надзвичайно чудесна річ, надзвичайно чудо таке, яке є в нас в місті, в Києві, в Україні. І слава Богу, що є майстри, які роблять такі макети різних церков, які є в Україні, були в Україні, які вже діють, які є нашою історичною такою спадщиною. Моделі давніх храмів зацікавили не лише киян, історики і поціновувачі з інших міст просять привезти виставку і до них. Анастасія Старовойт, В'ячеслав Фролов, новини, телеканал Інтер. Учні Прикарпаття знімають серіал про шкільне життя. До реаліті долучилися вже 20 навчальних закладів. Незвичний медійний проект ініціювала вчителька англійської мови.
Як відбуваються зйомки і коли чекати виходу серіалу, знають мої колеги. Стоп! Тепер крупним планом, як ти береш її за руку, фіксується. Рука стоїть, твоя, ти береш її за руку, фіксується трошки так. Не дивишся на неї, але то не подивиться. Так, прошу, урок, стоп. Приміщення школи нагадує справжній знімальний майданчик. За акторів учні, замість камери – звичайний телефон. Почали. Маріан, чому ти така сумна? Все нормально. Завтра ж Новий рік. Ти не забула, що ми маємо зустрітися біля 12 годині біля Яринки? Десятикласники Юля та Роман грають закоханих. За сценарієм згодом виник любовний трикутник. Придумали його спеціально, кажуть учні, щоб додати серіалу інтриги. Інтрига – це, мабуть, найважливіше в телесеріалах, в фільмах, адже глядачу буде цікаво спостерігати, що буде в наступних серіях, як розвиватимуться події, як вони будуть себе відчувати, які будуть в них почуття. Ідея знімати шкільне реаліті належить викладачці англійської мови Прикарпатського коледжу Галині Перин. Разом із групою своїх студентів вона відзняла пілотний ролик, в якому молоді люди розповіли про себе. Учням запропонували розвинути історії цих героїв. Ідея виникла спонтанно, скажу чесно. Зробити щось таке, що об'єднає вчителів, учнів, регіони, і щось таке, що буде містити обов'язково освітній елемент. Написання сценарію, зйомка, монтаж – на все це у хлопців та дівчат є 2 тижні. За цей час кожна шкільна команда має відзняти 1 серію. Далі естафету передадуть наступній школі, яка має продовжити сюжетну лінію. У нас був шок, коли ми побачили, що естафету вже зразу після першої серії передали нам. Вони прийшли, думали, що це жарти. Знімемо там щось. Але в ході зйомок побачили, що це насправді дуже серйозна відповідальність. Вони стали відповідальними, зібраними, вони здружилися. Вони показали, що можуть не лише добре навчатися, а й творити. У серії можна побачити франківську ратушу і навіть старовинні церкви. Учні кажуть, проєкт всеукраїнський, тож хотіли показати ще й красу рідного краю. Ідеєю зацікавилися чиновники. Це перший крок. Це перший, це проєктний крок. Побачивши, які будуть результати, я надіюся, не то, що надіюся, я впевнений в тому, що на наступний рівень ми вийдемо на більший масштаб і будуть залучені практично всі заклади освіти району. У реаліті-шоу нині беруть участь 17 шкіл з різних областей України. 4 вже відзняли свої серії. Їх можна переглянути на ютуб-каналі. Завершується проєкт у травні. Кожну із серій оцінюватиме професійне журі. Увійдуть до нього найкращі вчителі країни та актори. Обрати мають 3 команди переможців. Найкращі отримають приз – професійну знімальну техніку. Юлія Касян, Жанна Дучак, Зіновій Автанас. Новини, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область. Сьогодні вночі над землею зійшов супермісяць. Супутник наблизився на мінімальну відстань до планети, тож його диск здавався більшим, ніж зазвичай. Супермісяць назвали сніговим через пору року. За прогнозами астрономів, сьогоднішня повня найбільша цьогоріч. Дивовижне явище спостерігали та фотографували жителі всієї Європи. Китай спалахнув вогнями. Там напередодні відзначили свято ліхтарів – Юаньцяо. У Пекіні запалили тисячі китайських ламп і встановили світні фігури. А у стародавньому палаці Гугун, відомому як заборонене місто, влаштували лазерне шоу. Уперше його двері відчинили для публіки вночі. Свято ліхтарів китайці відзначали ще до нашої ери. Його заснував один з імператорів на честь свого коронування. Як розвиватимуться події, дивіться вже у вечірньому випуску. На цю годину у мене все. Гарного і продуктивного вам дня. Побачимося завтра.